Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Окупаційна влада країни-терористки Росії не наважилася відновити рух великовантажівок Кримським мостом, побоюючись диверсій та атак з боку України. Віце-прем'єр Російської Федерації Мерат Хуснулін заявив пропагандистському виданню РІА Новості, що пропускати фури, в тому числі порожні, на переправу найближчим часом не будуть. Ми планували запустити рух, але зараз з погляду безпеки вирішили поки цього не робити, тому що постійно є спроби провокації та впливу на Кримський міст. Ми не вважаємо за потрібне поки що в цій ситуації ризикувати, заявив він. Хуснулін додав, що водії великовантажних автомобілів можуть користуватися порумом і сухопутним коридором через нещодавно анексовані регіони. Нещодавно Велика Британія заявила, що передала Україні далекобійні крилаті ракети Storm Shadow з радіусом поразки до 300 кілометрів. Після цього ЗСУ завдали кілька ударів по Луганську, який вважався недосяжним для зброї, що є у Києва. Кримський міст є головним каналом комунікації, через який на півострів окупанти завозять свою техніку та війська. Росія побудувала його незаконно і зараз використовує проти України. Про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Зі всіх міркувань, це наша територія, це акваторія, яка прилягає до нашої території за морським правом. Це міст використовується зараз для того, щоб знищувати українців. І тому я думаю, що сам Всевишній вказує на те, що такий об'єкт має бути якнайшвидше знищений, заявив він. Говорячи про можливості для удару по Кримському мосту, Чубаров наголосив, що військові знають, що вони роблять, і знають, що люди на це чекають. Крім того, на думку Рафата Чубарова, удар по Кримському мосту буде вже не просто тривожним сигналом для колоністів, які поселилися в Криму, і для окупантів, а й для російського суспільства. Тому росіяни мають подумати, чи вони будуть брати управління державою в свої руки, чи будуть далі зносити Путіна. А після останніх вибухів та землетрусу в Туреччині російський геолог Юрій Медувар в коментарі виданню «Крим Реалії» розповів, що володіє даними гідрології дна Керченської протоки і переконаний, що міст і залізниця небезпечні. «Я б ніколи в житті по цьому мості не поїхав би ні жодним потягом, ні жодним авто», – кандидат геолога мінералогічних наук Юрій Медувар. Проблема в нестійких ґрунтах і тектонічних плитах, які можуть розірвати міст. Серед скептиків надійності моста виступав і Георгій Росновський. Він спроєктував два переходи з Керчі до Коси, Чушка та Таманського півострова. Однак всі його інженерні доробки так і залишилися на папері. Це найневдаліше місце, яке вибрали щодо геологічних умов. Від Керчі до судноплавної частини каналу корінні ґрунти міцні, на які можна впиратися на глибині 15 метрів, а за судноплавною частиною різке падіння. Корінні ґрунти на глибині 50-60 метрів. І чим нижче, то корінні ґрунти все гірші та гірші. І де роблять, то корінні ґрунти на глибині 80-90 метрів, пояснив Росновський. Аби конструкція встояла, будівельники дійсно забивали палі в глибину до 100 метрів. Щоб дістатися твердих порід, Керченський міст вийшов завдовжки 18 кілометрів, розділений на дві паралельні частини – автомобільну та залізничну. В кожної частини є свої опори та арки. До речі, арки та прогони – це найвразливіші місця мосту. Містобудівник Коваль помітив, що російські спеціалісти перевіряли міст лише традиційними методами за допомогою пригонометрії та тензометрів. За його словами, такі перевірки є недостатніми. Традиційно, скажімо, прогриноміри – це ще розробки радянських часів. Дається так звана витримка 15 хвилин, щоб стабілізувалися всі процеси в елементах, зв'язках і так далі. Тоді знімаються відліки. Після цього, коли навантаження знімається, то фіксуються потрібні точки, чи відбулося повернення спочатку схему. Якщо потужні, це добре, якщо залишилися деформації, погано, зазначив Петро Коваль. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!